Пісні на екологічну тематику, вбрання із побутових відходів та практичні проекти, пов'язані з вирішенням екологічних проблем. Таким описують цьогорічний фестиваль організатори. Учасниця фестивалю Діана Васильєва пройшла до фіналу у номінації «Екопісня». Каже, пісню написала сама. Про природу і про катастрофу, яка є на даний момент, про те, що потрібно покращувати. Якщо ми зберемося всі гуртом, то ми зможемо змінити наше життя на краще, нашу планету також на краще. Діти після цього задумуються над тим, чи потрібно це взагалі людям, чи потрібно захищати нашу планету. Створення колекції еко-одягу тривало протягом 3 місяців, розповідає учениця загальноосвітньої школи номер 22 Ірина Сидорчук. Каже, для її створення зібрали близько 250 штук пластикових пляшок. Одяг виготовляли на уроках праці або ж додавали певні елементи вдома. Якщо мати фантазію, то з пластикових пляшок можна зробити багато цікавих речей для побуту, такі як, наприклад, мильничка або органайзер. Але якщо мати ще трішки вільного часу, то можна зробити, наприклад, браслети, зонтики і сукні. 30 школярів працювало над екопроектом навчально-виховного об'єднання номер 28, розповідає учень Андрій Омельченко. Каже, на фестивалі його навчальний заклад змагається у 2 номінаціях – екопісня та екопроект. Минулого року у цих номінаціях їм вдалося взяти гран-прі. Темою нашого екопроекту було цього року, ще того року це було про збереження планети, то цього року ми вирішили звернути увагу на таку гостру проблему, як бездомні тварини, безпритульні тварини. Наша школа протягом цих останніх 2 місяців допомагає нашому притулку, долучилися до цієї акції «Добро». Ми придумали свій власний челендж під назвою «Change Alive». Фестиваль «До дня довкілля» у Хмельницькому проходить 18 років поспіль, розповідає заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій. Фестиваль екологічної творчості «Свіжий вітер» – це фестиваль, який покликаний звернути увагу мешканців міста на проблеми екології, а також способи подолання цих проблем екологічних. Фестиваль – це конкурс, відбіркові тури були проведені на минулому тижні, а сьогодні в гала-концерті фестиваля участь беруть переможці та призери. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.